такой. Сегодня у нас похода. Так, как посажена вересень. 17. Правильно, Кой. Петя, только меня не бей, я снимаю. Так. Сколько будет 1000... Петя, что ты такой? Я здесь. Точно, я здесь. Так. Сторінка 51 и 55. 52. Перепутал. Так, перше. Сколько разных поход може бути? 8. Правильно, Кой. А далі. А сколько вы народились в дней? 1251. Правильно. А сколько нам років? А сколько у мене років? 32. Правильно. Коки. А сколько у вас років? 8. Правильно. Що зробимо? Можете йти на іменно на гулять можна. Так, можемо зробити фізкультуру. Ура! Так, ми будемо ганятися по кругу. Добре? Добре! Перше. Друге. Що? Оце математика. Там легкі. Що? Валим. Так. Перше. Сколько... Стоп. А що ви виписали? А що ви виписали? Що? Нормально. Так. 1 квадрильйон, тут 1 квадрильйон. 2 квадрильйона! Правильно. Білявка. Соня, а сколько буде бесконечность відняти бесконечность? 0! Правильно! Так. Соня, 2 помножить 2. 4. Правильно. Білявка. 2 помножить на 3. 6. Правильно. Так. Блаки. 2 помножить на 4. 8. Правильно. А що ти думала? Не знаю. Так. Лайк. Ой, какой лайк? Лайки. Сколько буде 2 помножить на 1000? 36. Правильно. Стоп. А хто-то? Я! А. Це ти лайки. А я думала, то це флешок. Так. Так, задачу я считаю. Рябчика было 0 селенят. А вот Пете было 10 селенят. Насколько вони подивились селенятом? Так, писемо. Школа ти Рябчик. 10. Ой, какое 10? 0
Ш. А от Петя скорочено буде П. Так, П на 10 зернят. І ставимо подивитися дужку. Ось таку. І наскільки вони подивилися зернят? Так. Сейчас розкажу. Так, перша дія. Десять відняти 3. Правильно. Друга дія. Так. 7 відняти 2. 5. Правильно. Вони подивились на 5 рябчик. І відповідь, я скажу, наскільки вони подивились зернятами Рябчик і Петя. Так, відповідь це буде 5 Рябчика і 5 Петі подивились. І крапка. Написали! Що? Складайте математику і книжку. І у нас потім українська мова. Так, чим нам зайнятися? Наверно, прятки? О, давай! Так. Петя буде вас искать. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кто не спрятался, кто не виноват. Так. Ваки нашли. Так, кто еще? Кто еще не найденный? Белявка, я тебя нашел. Так, где еще? Да, ми виграли. Усе клас. Усім на клас. Клас. Ні. Так, пишемо. 17 березня. Класна робота. Ой, какая класс. Так, уже будем вивчати, що це таке числівники. Так, ви запомнили, що це означає числівник? Ну тоді, якщо ви вирішили, то кажіть. Перша, білявка. Числівники, числа, які похожі на номери. Правильно, що розказала білявка, тепер пишемо. Після писання вже пишемо вправо. Так, вправо 10. Я буду считать вправо 10. Так. Рябчик гуляв спокійно, а потім 10 білих кучок нападало. Рябчик купив 100 м'ясей і закидав. Ну що, переписуємо і ставимо